Вітаю вас. Триває ефір на парламентському телеканалі Рада. Сьогодні маємо можливість поспілкуватися із народним депутатом України Юрієм Дерев'янком. Вітаю вас, пане Юрію. Вітаю вас. Пане Юрію, вже зовсім скоро розпочинає роботу нова сесія Верховної Ради України. І от експерти і ваші колеги, народні депутати, кажуть, що непроста буде сесія, тому що насправді одне із перших завдань на цій сесії – це схвалити бюджет наступного року. Перед цим має передувати внесення до парламенту бюджетної резолюції. Сьогодні чуємо також коментарі від міністра фінансів, він же окреслив, яким буде бюджет наступного року. Якою для вас бачиться нова сесія парламенту? Ну, я хотів би нагадати нашим глядачам, чим закінчилась минула сесія. Минула сесія закінчилась тим, що ні уряд, ні більшість не хотіли дослухатись до вимог великої кількості народних депутатів, які вимагали переглянути тарифи, які вимагали понизити тарифи, які вимагали ухвалити низку законів для того, щоб тарифи для людей були меншими. Також ми вимагали створення тимчасових слідчих комісій по топ-корупції високопосадовців, а також тимчасової слідчої комісії, власне, щоб розібратися, що в тих тарифах є. І сьогодні ми розуміємо, що з кожної тисячі гривень, яку українці платять, принаймні за український газ, 580 гривень – це така політично-корупційна рента, яка залишається в кишенях Ахметова, Коломойського, Фірташа, Бойка, інших власників українських газовидобувних родовищ. От, і це забезпечує уряд. Тому очевидно, що якщо не буде прислухатися ні уряд, ні більшість у Верховній Раді до тих вимог, які залишились невирішеними, а я думаю, що немає сьогодні жодного українця, який би не думав про завтра, про опалювальний сезон, про те, як платити за цими тарифами, то, мабуть, ми будемо мати таку саму ситуацію, яка була на минулій сесії. Тому ми хочемо, щоб першочергово ці питання були поставлені на порядок денний, були проголосовані, для того, щоб не створювати неробочу ситуацію у парламенті і неробочий стан в парламенті. Ви говорите про бюджет. Звичайно, бюджет – це найважливіший документ фінансового року, і бюджет повинен бути по нормальній процедурі розглянутий. І ми очікуємо від уряду внесення проєкту бюджету до 15 вересня. От, ті параметри, які закладені в бюджеті, 3% дефіциту від ВВП, на наш погляд, це високий відсоток. Ми взагалі вважаємо, що правильно було б на рівні законодавчому закріпити не більше 5% дефіциту бюджету для того, щоб не стимулювати інфляцію, черговий виток інфляції, для того, щоб не стимулювати і не впливати в такий спосіб на збільшення ставок по кредитам, які сьогодні недоступні для бізнесу, для підприємців. От тому бюджетний процес так само буде стартувати. Я вважаю, що відповідальність за ту ситуацію, яку ми зараз маємо, і відповідальність за те, якою конструктивною чи неконструктивною буде робота, безумовно, буде вся лежати на уряді, а в першу чергу, мабуть, на президенті. Тому що ми чудово розуміємо, що його органи, такі як НКРЕКП, чому я кажу його, тому що це той до цього часу неконституційний орган, який формується виключно президентом, його представники від політичної партії Блока Петра Порошенка сьогодні є керівником уряду і більшість в уряді мають. Тобто вони повністю несуть відповідальність за тарифи, які сьогодні маємо в країні, за те, наскільки ми зможемо спільно, разом зменшити соціальну економічну ту напругу, яку штучно, я вважаю, штучно створили, власне, на початку літа цього року. Пане Юрій, відносно наповнення бюджету, от напередодні президент, коли презентував нового керівника своєї адміністрації на засіданні Національної ради реформ, він сказав про те, що пріоритет для парламенту – це внести корективи до програми приватизації, тобто розширити перелік підприємств, які підлягають приватизації. І сьогодні ми чуємо повідомлення від міністра АПК Котового, який сказав, що, до прикладу, реалізація «Укрспирту» може принести до бюджету 400 мільйонів гривень, якщо не помиляюся. Ваше бачення приватизації, чи варто продавати підприємства, які сьогодні входять в структуру МінАПК, зокрема, інших відомств? Наскільки це вигідно в час війни продавати підприємства? Партія «Воля» ініціювала законопроект, і він є зареєстрований, про мораторій на приватизацію у 2017 році. Чому мораторій?
Тому що сьогодні ми маємо війну, сьогодні ми маємо найглибшу економічну кризу, і все, що сьогодні теоретично може продаватись, воно буде продаватись за безцінь. Суспільство вимагало від президента того, щоб він позбувся своїх активів, продав те, що він обіцяв, власне, перед виборами зробити. І також сприймає аргументи президента про те, що сьогодні погана кон'юнктура, немає ринку і немає такого покупця, який би, власне, міг купити за справедливу ціну, за хорошу ціну, до прикладу, Рошен. Так, у нас виникає якісь подвійні стандарти. Коли мова йде про продаж власних активів, приватних активів, то у нас поганий ринок і немає кон'юнктури, і взагалі це погано. Приватні активи – це бажання власника продавати чи не продавати? Ні, це не бажання власника продавати чи не продавати, це подвійний стандарт стосовно прийняття рішень управлінських. А сьогодні уряд і президент приймають управлінські рішення стосовно активів громадян України, майна, яке є власністю всього українського народу. І ми говоримо про ті стратегічні об'єкти, які є власністю українського народу. Або це управлінське рішення є правильним, і він продається, і ці активи продаються за максимальною ціною реальному інвестору, який розвиває ці активи, і держава, і люди від цього отримують максимальну вигоду, або це продається за безцінь. Ну, давайте проаналізуємо, до прикладу... Але є приклади, Котовий, який сказав про те, що «Укрспирт» можна продати за 400 мільйонів гривень. Це не безцінь. Ну, 400 мільйонів гривень – це все відносно. 400 мільйонів гривень – це багато чи мало? Якщо ми будемо... Наша пропозиція була дуже проста. Починати приватизацію тоді, коли для будь-якого інвестора будь-який об'єкт буде зрозумілий, прозорий, з аудитом, коли економіка хоча б буде мати стабільний ріст 5-7-10% ВВП щорічно, тоді, коли економіка буде зростати, тоді ви будь-який об'єкт, який ви маєте, зможете продати в рази дорожче, ніж зараз. З тим об'єктом нічого за рік чи за два не станеться. От. Але він буде коштувати в 2 чи в 3 рази дорожче. Тому у мене виникає питання. Ми хочемо продати для чого? Для того, щоб якнайшвидше позбутися, щоб власниками цих об'єктів стали ті самі власники, які сьогодні є власниками інших обленерго, облгазів. Це ті всі самі олігархи, які сьогодні, на превеликий жаль, не розвивають ці підприємства, а впливають на політику, входять своїх представників, штовхають в НКРЕКП, в той самий орган, який формує для нас тарифи. Ну, до прикладу, Дмитро Вовк – це людина, яка працювала в корпорації «Рошен». Він голова НКРЕКП. Другий – Борис Циганенко – це людина, яка близька до бізнесмена Григоришина, який є власником «Обленерго». Третій – Володимир Євдокімов – це бізнес-партнер соратника Яценюка Арсенія Петровича. Юрій Голяк – це пов'язаний з олігархом Фірташем. Та кожний буквально, Вікторія Морозова, пов'язана з структурами Григоришними. Оці люди в НКРЕКП встановлюють для нас тарифи, але їхні власники володіють обленерго, облгазами, всіма іншими. Ми що, отримали дешевшу вартість підключення до мереж для людей, чи для господарств, чи для бізнесу до обленерго? Ні. Отримали тільки дорожче. Хто цю ціну зафіксував? Оці представники олігархів, які сьогодні є у цих НКРЕКП. Тому, коли ми говоримо про приватизацію, так, ми за те, щоб була приватизація, але в той час, коли немає війни, в той час, коли ви не продаєте квартиру в будинку, де є пожежа. Тому що в тому будинку, де є пожежа, ніхто квартиру за нормальну ціну не платить і не купує за нормальну ціну, а тільки можна продати за безцінь. І тим більше, що є таке відчуття, що, власне, ті, хто сьогодні підтримував чи профінансував ті політичні партії, які сьогодні агітують за продаж цих всіх об'єктів стратегічних, вони, власне, і хочуть отримати як винагороду чи як розрахунок за таку фінансову підтримку ці ласі шматки української власності, які сьогодні власністю всієї українського народу. Я маю на увазі обленерго, я маю на увазі припортовий завод, Одеський припортовий завод, я маю на увазі інші стратегічні об'єкти. Тому наша позиція політичної партії «Воля» полягає в тому, що так, приватизацію можна проводити, не зараз, тоді, коли буде стабільний ріст зростання економіки, тоді, коли ми зможемо показати інвесторам, що ці об'єкти є такі самі, як продаються на всіх фондових іноземних біржах, прозорі, з аудитом, зрозумілими показниками, коли це буде реальний продаж і буде реальна конкуренція, і буде найвища ціна на ці об'єкти. Зараз це робити злочинно. Пане Юрію, ви сказали, що питання для вас, принципове питання, це все ж таки визначитися, яким чином на сьогодні відбувається ціноутворення тарифів, так? Але якщо парламент, він ж не має безпосереднього відношення до НКРЕКП, хоча насправді от ми знаємо, що в порядку денному був законопроект про
те, щоб зробити цей регулятор дійсно незалежним, самостійним, чому тоді Верховна Рада цей законопроект не голосує? Ви знаєте, на превеликий жаль, той законопроект, про який ви говорите, який розглядався на минулій сесії, він підхід до так званої реформи НКРЕ ЦІКП приблизно такий, як і до всіх інших реформ. Дуже багато шуму стосовно того, щоб зробити регулятора незалежним, але насправді той законопроект, який я хотіла протягнути, це не що інше, як легалізувати такого самого залежного регулятора, от в першу чергу від президента. Мало того, коли ми говоримо про такий підхід, то такий підхід уже за 2 роки, чесно кажучи, викликає десь навіть обурення. Тому що із всіх реформ, які ми започаткували, які ми вимагали, щоб уряд і влада починали проводити, можна тільки декілька сказати більш-менш таких, які рухаються більш-менш нормально. До прикладу, децентралізація. Коли ми говоримо про об'єднані територіальні громади, і те, тут ми маємо борги уряду по передачі земель поза межами населених пунктів, комунальну власність об'єднаних територіальних громад. А всі інші реформи, якщо подивитись, прокуратура, якщо подивитись реформу охорони здоров'я, яка ніяк не може розпочатися і ніяк не може взагалі стартанути. Коли ми дивимося на реформу, пов'язану з оподаткуванням, з податковою реформою, це тільки одні гасла. Це тільки одна імітація реформи. Чому? Податкову реформу презентували нещодавно буквально в Мінфіні на обговорення для громадськості. Я говорю не про гасла, я говорю не про те, щоб говорити те, що люди хочуть чути. Я говорю про реальні кроки. Реальні кроки – це тоді, коли після запровадження, голосування і впровадження реформи, ви як підприємець почуваєте себе краще, ви як підприємець почуваєте себе вільніше, ви відчуваєте, що ця реформа дала можливість розвиватися, а не навпаки. Поки що ми не маємо такого результату. Те саме можна сказати і по всіх інших напрямках. Тому, коли ми говоримо про те, що було на минулому скликанні з НКРЕКП, ви ж бачили, коли дрон злетів під стелю залу, коли стало зрозуміло, що кнопкодавство стало неможливо під цей законопроект, ми зразу не побачили голосів, а побачили навпаки, викрили фактично спробу через кнопкодавство протягнути законопроект, який нічого спільного, по суті, з тою реформою немає. Гасла хороші, але за гаслами криється не політика надії чи політика розвитку, а політика оббирання, чи політика грабунку, чи політика фактично заганяння наших людей в ще більш скрутний стан, чим він є. Наша пропозиція політичної партії «Воля» наступна. Ми пропонуємо, щоб уряд негайно запросив найкращих експертів, які є в галузі проєктування, для того, щоб ми, як держава Україна, яка є європейська і має бути європейською країною, мали проєкт інфраструктури на ближчі 15-20 років. Адже абсолютно зрозуміло, що якщо ми хочемо догнати чи обігнати ближчі наші країни, які знаходяться в Східній Європі, то наша інфраструктура має відповідати тим стандартам, які є. Тобто дороги, аеропорти, порти, вся інша інфраструктура, яка має бути. Будь-яка країна після війни відроджувалась за допомогою фінансів міжнародної спільноти. Будь-яка країна. Після війни, після кризи. Кого ви пропонуєте запросити? У нас сьогодні на посадах радників прем'єра працює Міклош і Бальцерович. Це люди, які були успішними у своїх країнах, провели реформи. І ми бачимо, як Польща розвивається, як Словаччина розвивається сьогодні. Ми пропонуємо не запрошувати персоналі. Ми пропонуємо запросити чи провести тендер на компанію, яка може зробити такий проект інфраструктури на всю країну. Щоб ми розуміли, що від міста Києва, умовно кажучи, до міста Житомира повинна бути така дорога. Від міста Києва повинна бути одна кільцева дорога чи дві кільцеві дороги. І цей проект інфраструктури повинен у нас бути спроєктований по всій країні. Для того, щоб сьогодні ми, коли ми ще маємо частину державної власності на земельні ділянки, могли зрозуміти, що цей проект, для того, щоб цю інфраструктуру побудувати і дати поштовх Україні розвиватися, створювати сотні тисяч робочих місць для того, щоб цю інфраструктуру створювати, ми це маємо запропонувати нашим партнерам. Це те саме, знаєте, як Німеччина відновлювалась по плану Маршала після війни. Це те саме, як відновлювали всі інші країни, які пройшли кризу, які пройшли розруху після війни. Але уряд повинен запропонувати нашим міжнародним партнерам план дій. І план дій цей повинен бути не якийсь там вибірковий, точковий. Давайте приватизуємо, продамо за безцінь припортовий завод, давайте за безцінь продамо там обленерго. А цей план дій повинен передбачати притік великої кількості коштів, і в першу чергу для створення інфраструктури, без якої розвиток країни в принципі неможливий. Створюючи таку інфраструктуру, ви даєте можливість створити сотні тисяч робочих місць, в першу чергу для молодих людей.
для тих молодих людей, які сьогодні приходять з АТО, для тих молодих людей, яким не треба сьогодні давати подачки, їм треба дати і створити умови працювати. Але і для наших партнерів іноземних це так само зрозуміло, куди ці кошти будуть йти. В тому числі, коли є можливість контролювати ці кошти, і ми мали б надати їм таку можливість контролювати ці кошти. І от такий план розвитку країни, він мав би бути сьогодні на порядку денному найперший. Щоб ми розуміли, що ми хочемо через 15-20 років мати країну з розвиненими автошляхами, дорогами, портами, аеропортами, лініями електропередач, мереж і всього іншого. І для цього в нас зарезервовані землі, і для цього всі місцеві громади також розуміють, що тимчасово вони їх можуть використовувати під сільське господарство, чи під туризм, чи щось, під щось інше, але через 5-10 років там буде побудоване це. І чим, це буде поштовхом країни вперед. Чим ваш план дій відрізняється від інвестиційного плану Бориса Ложкіна, який очолив інвестиційну національну інвестиційну раду? Він так само говорив про інвесторів, про те, що він буде активно їх залучати в Україну, і, можливо, в нього теж є своє бачення. По прикладу того, що ви пропонуєте? Ви знаєте, пройшло 2 роки. І я вважаю, що якщо є у влади бачення, як виходити із кризи, то це бачення має бути зрозуміло всім. Я не знаю, яких інвесторів хоче залучати пан Ложкін, і нехай він залучає якнайбільше інвесторів, нам будь-який інвестор потрібний, і маленький, і середній, і великий, і дрібний. Я говорю в даному випадку про об'єднання зусиль всіх українців і всього політикуму навколо того, щоб мати вихід із тої кризи країни, яку ми сьогодні маємо, щоб вийти з цієї кризи. Мало того, мати план для десятки для інвестицій, які вимірюються в десятках мільярдів доларів чи євро, для того, щоб всі наші сусіди, країни, які нам хочуть допомогти, розуміли, що ми хочемо зробити в кінцевому рахунку. Я вважаю, що такий план дій він міг би об'єднати абсолютно всіх, тому що цей план дій це план, який штовхає і є двигуном не тільки для економіки, не тільки для створення робочих місць, а і, чесно кажучи, для того, щоб ми мали максимальну безпеку в нашій країні, зокрема. Тому я вважаю, що якщо всі сьогодні урядовці чи президент візьмуть на озброєння нашу пропозицію і почнуть цим займатися, то це буде найкраще, що вони мали би зараз робити. Мало того, друга наша пропозиція – це припинити дискусію по, скажімо, реформі оподаткування, а почати цю реформу реально реалізовувати. 20% податок ЄСВ, 10% податок прибутковий повинен бути, на наш погляд. 15% максимум – це податок на розподілений прибуток, коли ви як підприємець виводите вже дивіденди, а не платите гроші в бюджет до того часу, поки ви самі цей прибуток не отримуєте. І 15% ПДВ. Просто, зрозуміло і ясно. Максимальна автоматизація, менше перевірок, менше скасувати, ліквідувати податкову міліцію і рухатись вперед. Я вважаю, що якщо ми будемо мати такі прості, зрозумілі параметри і рішення, тоді ми будемо мати підтримку більшості залу Верховній Раді. Але поки що ми бачимо тільки одні розмови, які спрямовані на реформи, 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 а під цими реформами не зміст, а тільки форма. Тільки форма, багато шуму. Все спрямовано на те, щоб зменшувати фінансування, чи то стосується освіти. Бачимо зараз дискусію про пенсії, про, вибачаюсь, стипендії, що давайте тепер вже стипендії не будемо платити, давайте ще щось таке придумаємо, щоб ще щось менше платити, і медикам буде менше платити, і освітянам буде менше платити. Речі, і не маємо ніякої цілісної картини, до чого ця реформа так звана призведе. Пане Юрію, по медицині, за час відпустки Верховної Ради України уряд призначив нову очільницю, яка виконує обов'язки міністра, Уляну Супрун. До цього був Віктор Шафранський, який так само виконував обов'язки. І парламент для того, щоб вона приступила повноцінно до роботи, повинен проголосувати. Вона вже робила певні заяви по тому, яким чином вона бачить реформування медицини. От ви особисто будете її підтримувати? Ви знаєте, я вважаю, що якщо більшість має 226 голосів в парламенті, то вона має проголосувати за будь-якого представника, який пропонує більшість. Це перше. Але на превеликий жаль, ми сьогодні бачимо, що уряд не рухається шляхом тих раціональних пропозицій, які в нас є, тобто шляхом використання коштів і залучення цих коштів. А вони навіть не використовують ті гроші, які ми маємо. Перший приклад – Кіотський протокол.
Ми гроші повертаємо японцям, тому що не використали для енергозаощаджених технологій. Другий приклад. Це мова йде про більше як 2 мільярди гривень, вибачаюсь, не гривень, а доларів, які за минулий рік ми не використали сумарно від різних технічних проєктів, від різних країн, які не надавали. Чому? Тому що кожне міністерство тягнуло одеяло на себе для того, щоб так звані проєкти грантові і всі інші координувати і, мабуть, з того мати якийсь зиск. Третій приклад. Ви пам'ятаєте історію з інвестором з Китаю, який мав побудувати електричку від Києва, від центру Києва до Борисполя, так званий повітряний експрес. Місяць назад уряд України заплатив 52 мільйони доларів китайській стороні як гарантію за те, що цей проект був провалений. Тобто гроші були урядом Януковича вкрадені. Цей уряд заплатив 52 мільйони доларів гарантію за так званий повітряний експрес. В гривнях це 1 300 000 000 гривень. До прикладу, щоб ви розуміли, ми маємо в бюджеті 1 мільярд гривень на підтримку об'єднаних територіальних громад. Уявляєте, 1 300 000 000 заплатили китайцям, просто так, за те, що ми підписали гарантію, гроші, які украв Янукович. І ця сума перевищує на 30% всю суму підтримки цілої масштабної величезної реформи, про яку ми кричимо вже 2 роки, на об'єднані територіальні громади. От реальний приклад діяльності уряду. Тому ми говоримо про те, що або там люди повинні бути фахові, або там повинні бути люди ті, які розуміють, що час дуже дорогий і роблять все для того, щоб кошти залучати, щоб демонструвати, що ті кошти, навіть які нам дають, ми можемо їх використовувати і претендувати на всі інші, або нехай вони йдуть геть. Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Дякую. Маємо завершувати. Глядачам нагадую, що ми спілкувалися із народним депутатом України Юрієм Дерев'янком. Залишайтеся з нами. На все добре.